повинен мати більш яскравий момент вираження чинник. Дуже висока передача, навіть Нікієнко з його ж таки зростом не дотягнувся до м'яча. З іншого боку, було підстраховування від Малкольма Ділейні. Але і він прогавлює ось цей ривок Горана Іконіча, який практично за спини змістившись, перехоплює і починає цей відрив, який реалізує Майкл Лі. Китком із гори 10 на 4. Ну, а Желько Лукаш, він не приховує, дійсно, що, в принципі, цей склад навіть номінально на паркеті, попри те, що це лише старт сезону і все ще попереду. І це кожен із нас розуміє чудово. Але, звичайно, погодився з тією думкою, що цей склад, він значно, ну, те, що значно, він сильніший. Він помітно сильніший, знову ж таки, щодо прізвищ, щодо тих гравців, які вже виступали у Суперлізі, вони вже є певний досвід. Якоюсь мірою ще треба їм зігратися між собою, але, в принципі, завдання потрапити до плей-офф значно реальніше видається, принаймні, на початку цього ігрового року поводитися, аніж це, наприклад, ми могли говорити про подібні речі на старті попереднього сезону. Ротація на позиції центрових у складі будівельника. Костянтина Нікієнко отримує поки що настанови і корективи у власних діях Вітайнерса Багаткіса, але навіть із моком тартарського місця було помітно, що Айнерс досить так по-хорошому, спокійно, без агресії, з легкістю розставив два акценти фактично, причому так схвально похитав головою і посадив відпочивати поки що Нікієнка. І замість нього Михайло Анісімов. 28-річний, який відсвяткував день народження, пам'ятаємо перед матчем із Говерлою. Артур Дроздов запускав м'яч, ну, потенційно на Увита, тому що він там був найближчим до кута, куди скидав м'яч на вільну позицію, у вільний кут. Артур Дроздов, капітан будівельника, але ось непорозуміння виникає і плеймейкер, який три сезони попередньо провів у нижчих лігах чемпіонату Іспанії, а все ж таки, бойтеся, треба час для таких людей, щоб прогресувати, скажімо так, вочевидь. Зак Морліш, він теж не особливо одразу ж вибухнув, хоча й старався, традиційно для себе був працелюбним апріорі, із першого ж матчу, з першого ж тренування, але на певний рівень він вийшов із плином часу. Той же Лео Лайонс, особливих зірок із неба не хапав за великим рахунком в попередньому ігровому році, в тому числі. І теж треба час. Приклад Суада Шеховича, якщо говорити про той же будівельник. Як він там критикувався? Але всі забували, що людина приїхала після дуже солідної, серйозної травми, через яку він у чемпіонаті в попередньому своєму майже і не грав, дві третини сезону приблизно. І треба був час, щоб дійсно і опанувати контроль над власною впевненістю і в функціональному придатному плані вийти на певний рівень. І з часом Шахович як розкрився. І більш того, продовжував свій хороший, ефективний, достатній виступ. Зрідка лише нестабільний. В тому числі і за збірну Чорногорії у відборі на Євробаскет 2013 у Словенії, який відбудеться наступного року. Чорногорія туди потрапила, як і Україна. Скидка тим часом від Цинцадзе на американського плеймейкера, ну і вже потім задіювання високо. Але Михайло Анісімов не зміг виграти 2 бали для своєї статистики, попри те, що здавалося, вже провалився першим, зайняв досить вигідне положення під щитом опонента, але з розвороту зробити бали не зміг. І 12-4, потрійна перевага будівельника залишається на цю мить, а це за 4 хвилини рівно до закінчення першої чверті. Досить активний варіант тепер обирає політехніка в захисті, але з такою маленькою варіацією дисбалансу, як на мене. Тому що і зона, і персональний захист. Якось так незрозуміло було, як захищатиметься в цій атаці перед охопленням. Можна забивати згори. Артур! Дроздов! Ось так забиває слемом, оздоблюючи цей матч. 16 на 4. Так ось ви бачили, що насправді, шановні друзі, політехніка перед цим, як пропускала атаку, дещо так, не було чіткого розуміння, який варіант захисту обрати. Як на мене, мені здалося, суб'єктивна точка зору, звичайно. І через це спокійно на Лайонса було виконана передача. Він пройшов і вже закинув там. А це вже Даррел Мітчелл, як гравець Южинського Хіміка. 16 на 6 встановлює поточні цифри на табло. Відпускає далеченько від себе свого візаві, яким зараз є в плані функції плеймейкера Цинцадзе. І знову виводиться м'яч на периметр. Дроздов. Ну, звичайно, Анісімов звідти не кидатиме. Тому він швиденько провалює цю 3 секунди, очікуючи на пас. З-під фактично тандему, з-під дабл-тіму
його обвідати було дуже важко, тому Lions вибрав, ну, можливо, ще й важчий варіант завершення цієї атаки власним кутком, але з іншого боку виправданий хід, оскільки час на атаку вже спливав. І змушений був Лео атакувати, ну, хоча б якось, аби закінчити атаку кутком до того моменту, як пролунає сирена. Накидав дуже м'яко і комфортно для того, щоб додавати згори. Ну, або, бодай, просто переправити м'яч, допомогти йому опуститися до кошика на партнера Даррел Мітчелл. Але набраний баланс очок політехніки не зміниться після цієї атаки. І ось середня спроба, ледь-ледь торкається м'яч після китка Ділейні сітки. Такого очевидного балансу поки що за великим рахунком не спостерігається в діях, як на мене, обох колективів, але знову ж таки початок сезону і потрібно бути в цьому плані більш послідовним і поблажливим. І конічним часом влучає з дальньої відстані. Ви бачили, яким чином він був загублений на периметрі. Як наслідок влучає. Мітчелл без особливої жорсткості і компактності працюнгує. Просто так поблизу перебуває. В разі потреби міг вибухнути потенційним перехопленням. Але не довелося йому догравати до кінця епізод. Була задіяна 3-секундна зона. Знову заграється Михайло Анісімов. Як наслідок був зафіксований фол. Знову ротація. Тепер вже, причому, в обох колективах. Виходить у складі будівельника Віктор Герасимчук. До речі, Ділені сідає. Залишається, причому, Михайло Анісімов, зрозуміло, що буде виконувати штрафні китки. Лео Лайонс теж у грі. Ну і відповідна заміна у Львівської політехніки Лещини. Виходить Леоніста Фанишин, якого ми пам'ятаємо за виступами у складі київської команди у минулому сезоні. Ну, він, до слова, ще й в оренді пограв. У нього якраз м'яч у Дніпро-Азоті. Потім якраз повернувся на плей-оффну стадію, знову ж таки, до столичного клубу. А зараз підписав угоду із, тобто зараз, у літній міжсезоні, якщо бути точним, із Львівською політехнікою Галичиною. Досить бадьорий, з настроєм працює, як і зазвичай Леоніста Фанишин, треба віддати належне. Він людина, яка, мені здається, знайде дуже легко варіанти адаптації в будь-яких умовах. Дуже приязний і працелюбний гравець. Це так, номінально, але при цьому всьому і заслужено про нього. 21-11, плюс 10 для будівельника. Ну і зрозуміло, що сезон великий і так чи інакше матчів чимало. Буде отримувати і побажаємо йому цього, як і здоров'я, власне, як і партнерам, як і обом командам, і всім спортсменам лише здоров'я і відсутності травм. Буде отримувати звідси повинен досить значну кількість ігрових хвилин на паркеті. Тим часом Вукославлевич досить швидко закінчує варіант атаки після того, як він був заграний у ній. А ось тут виникає момент, до речі, це теж баскетболіст, який вийшов на заміну миттю раніше, Сергій Горбенко, віце-капітан будівельника. Виникає момент у нього, тому що його згубили, він спочатку хотів продовжувати рух м'яча у розіграші його, але потім оцінив ситуацію, що він один, загублений, кинув, не закинув, тепер вже пішла боротьба поближче до щита. Ви бачите, що тотальна ротація в п'ятірці будівельника відбулася, тому що ще й Дані Шеленга на паркеті. Подивимося, як ця п'ятірка попрацює. Ось Шеленга після швидкого відриву, отримуючи, ну, недостатньо все ж таки, простий пас, втрачає ігрову рівновагу, не зміг реалізувати відрив. Сильний м'яч, не настільки комфортна була передача, віддамо все ж таки належне старанню Шеленги, але не настільки комфортно, щоб після неї закидати, не втрачаючи в тонусі атаки, в цьому ритмі, в переході в контрвипад. І на цьому шанірзі закінчується перша чверть, 21-13 на дану мить на користь будівельникам. Як і обіцяв, давайте відвлечемося, ось якраз табло на ваших моніторах. Можете оцінити кількість набраних очок індивідуальних і персональних зароблених фолів. Я ж, як і обіцяв, зуважу для тих, хто не знає, що сьогодні БК Київ поступився на ось цьому якраз паркеті у Палаці спорту у Києві. Відповідно, Говерні, 92-84. І першим чином я тут відзначу у складі відповідно суперників. Якщо говорити про гостей, то
Кіндала Дайкса, в якого 21 очко. Ну і 17 Райана Пірсона, не забудемо важкого форварда. Дайкс гравець задньої лінії, говорили. У господарів теж є 20... Якщо не помиляюся, проблема зараз певні виникають у мене технічного плану. Ну, а зараз пересвідчуся, це ж, в принципі, не... Не якась проблема. Ні, все ж таки 18 очок. І причому не у Дайкса, а у Патріка Спаркса в сьогоднішньому самому матчі. 18 очок у Патріка Спаркса за 23, неповні 24 хвилини на паркеті. І 14 у Кіндала Дайкса. 17 балів у Райана Пірсона, важкого форварда. Ну а в складі господарів 20 балів відзначив у В'ячеслава Боброва і 14 у Джастіна Робінсона, плеймейкера БК Київ. Зараз Одеса проти Кривбасбаскета грає вдома і поступається двома очками 57-59. Це за 6 хвилин 53 секунди до завершення четвертої чверті. Квидок, але м'яч лише торкається дуги із зовнішнього гібоку. І трошки пізніше, в 18 годині, почнеться поєдинок Хімік Феро з НТУ. Так само, як і будівельник, Феро ще не програвав у цьому сезоні. Пам'ятаємо, що по 4 успішні матчі провели. І саме цим і обмежується їхній виступ у нинішній суперлізі, у новому ігровому році. 4 матчі було розпорядження обох колективів. Ну і до слова, якщо говорити про політехніку Калищину, то поточно львівський клуб після 4 проведених ним турів має 3 перемоги, 1 фіаско, і це поточна 6-та сходинка турнірної таблиці. Пам'ятаємо, що вона, як і в минулому сезоні, ґрунтується на відсотковому показникові перемог у загальному номері кількості їхньому проведених матчів. Стефанишин поблизу Горбенко, обидва один одного чудово знають, тому Стефанишин ризикнув кинути здалеку, Горбенко міг би вімкнутися зі стрибка, спробувати накрити м'яч, тому Леонід вирішив піти з проходу, що-небудь отримати або забрати на себе увагу і скинути на вільного партнера, або продовжити, бодай, розіграш м'яча через одноклубника. Ну, але бачили, яким чином все закінчилося в цій мікродуелі. 23-13, тим часом після чергової атаки будівельника, після швидкого переходу до неї від оборони. Майкл Лі дещо так поспішив, здавалося б, хоча опинився на відкритій позиції. І з іншого боку є аксіома баскетбольна, є позиція для китка «кидай». Згадує про неї і не забуває наддосвідчений литовський легіонер і Шаленга. Це вже мова про гравця-будівельника, але він хибить. Втім, будівельник залишає м'яч біля чужого щита. Зона, але з варіаціями на тему, тепер вже персональна опіка. Все одно це дозволяє Шаленці заробити ось ці 2 бали з легкістю, тому що більше притиснуті були опоненти та й власні гравці цьому посприяли, його одноклубники, до 3 секунди зони, а він якось мені зупинився, швиденько обробив м'яч, підготував кидок і його виконав. Стефанишин закрутив тут дзигу, міг би, в принципі, закинути, ну, але з іншого боку підстрахував сам себе. М'яч зберіг після невдалої атаки і залишив його для політехніка Личини. Васильович Старша розіграє м'яч, як ви вже помітили, думаю, що і оперативно це зауважили, як гравець Хіміка, як гравець баскетбольного клубу Донецьк, якщо ще глибше пірнути у його історію виступів у Суперлізі України. До речі, у 2005-му ж він виступав під Руди Желько Лукаєща, нинішнього тренера львівської політехніки. Цей гравець був підписаний за рішенням наставника першим чином. Вигравали Адріатичну лігу із ним, якщо я не помиляюсь, 2005 року це було. Мітчел тим часом кидає, граючи на випередженні з можливим візаві, який би міг на нього виходити, але при цьому всьому не влучає. І 10 очок різниця у нас між будівельником та політехнікою Галичиною на користь господарів паркету. Цинцадзе. Анікієнко з гори. Ось так Костянтин отримував можливість і забив китком з гори
цей м'яч. Ну, тут же фіксується фол. Васильевич. Його затискають одразу своєрідним дабл-тімом. Сенсація Горбенко. Васильович киде, оскільки час закінчується. Ну, хоча ще було кілька секунд. Але вирішив через руку ось так ризикнути. Дещо, можливо, авантюрно. Хоч у нього триочкова є спроба інколи з дійсно надмірних, понаднормової дистанції влучав. Навіть у попередні роки виступів у Суперлізі. Але на цього разу. Сенсація майже повторює аналогічний подвиг Васильовича. До речі, з тим же результатом. А у нас Нікієнко другу поспіль атаку будівельника закінчує. Цього разу із більш дальньої відстані до кошика, ніж попередньому в своєму шансі скористався можливістю в атаці. Там він забивав згори, оформлював слем. Тепер він вже трошки відтягнувся на відстані певні від щита діяв. Артур Дроздов повертається, капітан будівельника, на паркет. І більш того, ще й пресинг має місце. Капітан Львівської політехніки Галичини намагався тим часом заробити очки. Мова, звичайно, про Ярослава Зубрицького. Людина, яка продовжує наполегливо працювати над собою і для колективу. Продовжив свою співпрацю із львів'янами і на нинішній ігровий сезон. І, як на мене, це ось той український баскетболіст, який заслужено викликає чималу порцію компліментів і поваги за те, яким повинен бути професіонал. Знову він отримає м'яч, ставить спину Анікієнку, але при цьому не грає. Зрозуміло, що в цій ситуації треба було продовжити розіграш м'яча. Стефанишин, його ривок повз Дроздова. Стефанишин на дальню руку переводить м'яч. Спробував таким чином з напівгаку оформити два, але не вдалося цього зробити. 29-15 залишається на користь будівельника рахунок після цієї атаки гостей за 5 хвилин і 19 секунд. Анікієнко на середній відстані, але звідси вже кидати все ж таки не буде, хоч відкритий кидок був би. Це вже занадто далеко, хоча Костянтин, пам'ятаємо, із гри намагається закинути в нинішньому, зокрема, сезоні, якщо не йти далеко, а задавати приблизно так з відстані лінії штрафних китків. Але саме з гри. Ділені відштовхує Мітчела, боротьба за місце під сонцем, але поки що вид бореться із Василь, із Сашою Васильовичем. І ось так все закінчується. Слем, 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 да. Костянтина Нікієнко, номер два. Слем від нього за власного розпису на щиті опонента. 4 хвилини 47 секунд до завершення першої половини зустрічі. Мітчел. Вукасавлович через спину намагається обхитрувати. Але з іншого боку класично зіграти Нікієнко. Ви бачите, не програє в цій ситуації. Вукасавлович не переграє. А Нікієнка не програє Костянтин, йому позиції. Можливо, якоюсь мірою мобільності ще не вистачає. Все ж таки, Костянтин, можливо, в габаритах трошки поступається в плані параметрів, в плані маси. Але ви бачите, він бере своє завдяки вдало, вчасно, по-перше, захищені позиції і достатній стійкості. Не нервує, принаймні так зовнішньо не здається. Працює з холодною головою, те, що треба. І з іншого боку, можливо, Вукасавлович якось занадто вже просто хоче обіграти свого менш досвідченого візаві. І це й позначається в тому, що не закидає завжди. Маю на увазі, не завжди закидає, якщо частку не перенести трошки, щоб зрозуміліше було. І ви правильно мене зрозуміли, шановні друзі. Центровий. Політехніка, скидка від Зубрицького на Сашу Васильовича. Васильович на кут, зачепив м'яч Артур Дроздов, намагаючись його перехопити. Але зберегти все ж таки у своєї команди не зміг. Як наслідок, то йде за межі паркету.
залишаючись як для політехніка Галичини. Лі Васильович, прохоплення і сирена. Тепер атака будівельника спокійно продовжиться. Михайло Анісімо, слемданк! Ще один слем у цьому матчі. Ще від одного центрового будівельника. І тайм-аут. Тайм-аут Джелько Лукаїч. Цілком слушне рішення, тому що хоч і це останній тайм-аут, з іншого боку не так вже багато грати у першій половині. 3 хвилини 16 секунд. Останній тайм-аут в цій половині саме для наставника львівської команди. Але з іншого боку, різниця більш ніж солідна, 18 балів. І відкладати справу на потім, щоб хоча б скоротити цю відстань перед великою перервою, він просто не має можливості. Тайм-аут цілком очевидний. Подивимося, наскільки він змінить ситуацію. Тим часом зауважу, шановні друзі, що на дану мить у матчі будівельник політехніка Галичина найбільший очок у складі гостей набирає навіть таких гравців два є. Майкл Лі і Даррел Мітчелл. По 4 бали плюс 2 підбирання у Даррела Мітчелла. При цьому всьому за господарів 7 очок відзначає Ділейні, набрані з двома підбираннями та однією результативною передачею Лео Лайонса. Із 6 балами не забуду, і 5 балів Михайла Анісімова теж сюди додаємо. І ще 6 у Костянтина Анікієнка з 4 підбираннями. Ну і загалом, до речі, щодо підбирань важливого, як для баскетболу, показника 19-15. В цьому компоненті попереду поки що саме будівельник, поки що в 4 якраз відстань одинички в цій статистиці. На чужих щитах паритет, при цьому будівельник забрав 5 м'ячів. На щиті політехніка Галичини, відповідно, аналогічна відповідь була і у відгостей біля чужого кошика. У Галичини 100% реалізація штрафних, ну але було їх лише 2. І 2 з 2 ціль. Це якраз запорука Мітчелла. Його ефективності. 1 з 5 натомість дальні. 1 з 5 – це 1 з 2 влучив, якщо про персональну статистику говорити, Іконіч. І 25% – дуже низький показник, як для середніх хитків, насправді, 5 із 20. У будівельника натомість 65% влучання середньої відстані, 13 із 20 в ціль. Не все добре із дальніми. 2 із 11 поки що досягло своєї мети, це 18%. І один штрафний лише був Михайло Анісімова за системою N1, пам'ятаємо, зароблений. Він його реалізував. Отже, один із одного, 100% реалізація, ну але розуміємо, що поки що зарано про це говорити, як про якусь серйозну статистичну особливість. 3 штрафні катки було на 2 команди мало для аналізу. Ну і з іншого боку, не забуваємо і про такий командний показник, як результативні передачі. Будівельник тут краще себе почуває за опонента. 7 результативних пасів проти 2. Відповідно, Майкл Лі перший свій штрафний не реалізував. А ось другий в ціль. Ну і тепер буде введення за боковою традиційне покарання для ось такого типу фолів, як для політехніки Галичини. Після неспортивного від Лайонса. Причому це 5-й командний, до речі, у політехніки Галичини 2 команді фоли, тому ще, як то кажуть, є запас щодо тактики, щодо порушень правил у гостей. Лео Лайонс дуже вчасно скидку отримав. Майкл Лі, ви бачили, відверто не допрацював зі своїм візаві, не вийшов на нього, бодай хоча б руку поставив, а так і цього не зробив. І як наслідок, Лео Лайонс спокійно скористався можливістю жбурнути здалеку, оскільки суперник взагалі його забув. Ну, те, щоб забув, бачив на дузі, але не працював із ним персонально. І Іконіч, другий його результативний з 3 виконаних дальній в цьому матчі. Цього разу Лайонс не кидає, це було б 7,5 метрів приблизно. А ось Артур Дроздов вирішує через голову опонента спробувати влучити. Пробіжку фіксує арбітр матчу.
Lions, Wheat. Дуже жорстко, ну як, від паркету так зміг Лео Лайонс опанувати контроль над м'ячем. Блокшот Майкл Лі. Але ось передача повинна бути, ну, більш точною, все ж таки більш комфортною. Завжди винен той, хто віддає пас. Це так об'єктивно, що, ну, друзі, ви погодитесь. Дуже жорстко від паркету зіграв. Достатньо ще й низько. Лео довелося трохи з напівзігнутих ніг цей м'яч отримувати, ще й знову ж таки оброблювати його. Уит. Артур Дроздов. Ось це пас хороший теж від паркету, але з іншою силою, з акцентом. Артур Дроздов спокійно з розвороту, отримавши м'яч з напів навіть розвороту, закидає. Ось це якраз той синхрон у власному взаємопорозумінні, який потрібний. Філігранно достатньо все було зіграно. Михайло Анісімов задіється, але м'яч не зміг тримати під контролем. І швидка варіація нападу від львівської команди. Не точний, щоправда, кидок, як підсумок цього відриву. То ще й фол не потрібний в Двіконіча. Не потрібний, тому що, ну, це читалося. Ділені, що небудь небезпечно тут створити, просто не зможе. Він особливо і ніхто не готував для якогось там власного ривка чи розону потенційної контратаки. Ще й кілька гравців політехніки встигли повернутися до свого щита. Тим не менш, перший тайм-аут у цій половині зустрічі, власне, у всьому матчі, як для наставника-будівельника Айнарса Багацкеса. Якщо ми згадували з вами усі рахунки, причетні до української суперліги в сьогоднішньому ігровому дні, то я думаю, що, друзі, я маю змогу сказати і повинен сказати про те, як зіграв Азумаш, представник української суперліги у єдиній лізі ВТБ. До слова, ще буде кільканадцять повторів трансляції на каналі Спорт 1 і на каналі Спорт 2 компанії Повертень Спорт ТВ. Ви матимете змогу ці ж повтори подивитися не тільки по телебаченню, а власне і на сайті цієї компанії Повертень Спорт ТВ. Можете просто зайти на цей сайт і це робити там, і Спорт 1, Спорт 2 в онлайні в хорошій якості. Так ось Азовмаш, ті з вас, хто бачив прямі трансляції, провалив першу чверть, нестабільно провів весь матч за великим рахунком, ну і в сумі програв з різницею 3 очки 72-75. Друга поразка для Азовмаша, зважаючи на те, що ми пам'ятаємо, ну ось ви бачите цих людей, я думаю, представляти не треба, зокрема і пана Рижика, в тому числі, якщо зліво починати. Так ось, насправді, Азовмаш програв красним крилям у себе вдома на паркеті у першому турі, ну тепер програв Астані в три очки на виїзді. Ускладнюється завдання, ну але там плей-офф трошки інше буде цього року і треба потрапити хоча б до шістки. Щоправда, доведеться боротися практично з першого раунду плей-офф із так званої 1/8. Тим часом Михайло Анісімов про себе нагадує знову, 40-23 після цього тайм-ауту. Я лише зауважу, друзі, що 13 очок у найрезультативнішого гравця Азовмаша – це у Мирослава Радуліця, який цей рік проводить на правах оренди у серба, контракт якого підписаний із Ефесом. Ну а у нас 40-26 після першої половини. Я лише зауважу, що найрезультативнішими гравцями, ось ви бачите якраз статистику, є у складі гостей після першої половини Іконіч з 8 балами, 4 підбираннями і 2 результативними передачами. А у складі будівельника з 9 очками, 3 підбираннями і 2 результативними передачами Лео Лайонс.
Чипіо Поп. Друзья, также напоминаем вам о том, что следующий поединок с участием нашей команды на этой площадке состоится 26 числа, 26 октября в 19:00 баскетбольный клуб «Ультимейник» будет принимать баскетбольный клуб «Днепр». Также позвольте, пока мы еще собираемся, напомнить пару раз фамилии некоторых из наших ребят, дабы была все-таки возможность громко их выкрикнуть после того, как они забрасывают очередной мяч в корзину соперника. Лео Лайонс, Артур Дроздов, Михаил Анисимов. Вот этого человека, я надеюсь, должны помнить многие, как давно уже не играет за нашу команду. Еще одного человека хотелось бы напомнить, дабы могли и его поддержать. Мэтью Уитт и Малкольм Делейни, по крайней мере, они так достаточно усердно отличаются не только в этой игре. Ну что, я надеюсь, отдохнули. Сейчас самое время включиться в процесс, включиться в игру. Будка, давай, только теперь все вместе. Собрались, настроились, поехали. Будка! Будка! Отлично, молодцы, хорошо, но слышно, что не все еще включились. Друзья, забудьте о булочках и кофе, которые вы выпили. Все, это дело прошло. Впереди только баскетбол. Еще разочек, дружно, громко. Будка! Будка! Молодцы, отлично. Теперь аплодисментами. Давайте пригласим парней на площадку и вперед. Вперед к победе, только она нам нужна. Поехали! Шановні друзі, запрошую вас повернутися на повернення до Київського палацу спорту, де готова розпочатися третя чверть у матчі будівельних політехніка Галичина. П'ятому, як для обох колективів поєдинку, як для них у новому сезоні української суперліги. І робиться це вже за рахунку 40-26 на користь будівельника. П'ятірка команд, які зараз розпочинають саме третю чверть, мають наступний вигляд. Малкольм Ділейні і Цинцадзе формують пару у задній лінії. Два захисники, відповідно. Команда будівельник. Ось Цинцадзе якраз м'ячем зробив такий собі показ, ніби готує тривочкову спробу. Потім пішов прохід. Костянтина Нікієнко. Костянтин знову забиває згори. Закидаюсь, так оздоблюючи власну гру. Ну, це йому, звичайно, додає впевненості особистої в цьому матчі, зокрема. І це лише підбадьорює партнерів. Пам'ятаємо, Анісімо вже слемом відзначитися встиг ще до великої перерви. А тут ще Н2, і 43-26. Так ось, Костянтина Нікієнко – це, відповідно, центровий. Даніс Шаленга – легкий форвард. У нього такі функції в цій п'ятірці. Ну і важкий форвард Лео Лайонс. Ось така видозмінена варіація на тему від Айнерса Багацькеса. Досить часто, скажімо так, як ви знаєте, у баскетболі буває так, що стартова п'ятірка повторюється в синхроні, скажімо так, виходить і на початок третьої чверті після великої перерви. Але зараз ось тут є певні зміни, і ви бачите, які. Ну і Львівська політехніка. Владан Вукосавлевич. Він центровий. Як і в старті був, так і зараз залишається на паркеті, виходить на третю чверть. Так само, як і на позиції плеймейкера, наприклад, виходить Даррел Мітчелл, який працюнгує Цинцадзе, і той потребує, той це вже Георгій, відповідно, відкритого партнера, це Шаленга, потім він зіграв на свого партнера, і вже той не підводить, 45-26. Такий собі поки що міні-ривок, але вже його робить будівельник після великої перерви. А плюс Іконіч, який зараз міще атакуючий захисник Горан Іконіч. Важкий форвард, трошки нижче грає за Вукосавловича Майкл Лі. Ну, здається, всіх і назвав. Ти баскетболіст, який зараз у саме у львівської команди. Іван Шкруп, я, звичайно, ось я його прізвище ще не зауважив, який зараз бореться із Шаленгою за місце під щитом. Ну і Михайло Анісімов вийшов замість Костянтина Нікієнка у гру. Ось він якраз на ваших екранах з ближнього ракурсу. У складі будівельника ротація відбулася на позиції центрового. Іконіч
Вже тепер будівельник намагається пильно стежити за периметром. Перед цим Ценцадзе намагався поставити руки, але дальньої спроби не було від опонента. Тепер вже Ділейні вийшов, поставив руку, якраз через нього і спроба була забити або ж закинути, як більш звично слухати у баскетболі. Ну і, власне, 45-26 Ценцадзе. Шаленга від щита. Анісімо видряпав м'яч з-поміж трьох. Вийшов з-під опіки Ценцадзе, пішов на себе четвірку, стягнув, на Лайонса скинув, той не закинув, але підібрав і потім вже додав. І 47-26 продовжує цірвок будівельника, він зараз є найбільшим насправді щодо різниці. Плюс 21 очко для київської команди, такої відстані між обома суперниками сьогодні ще не було. Ценцадзе. Шаленга скористався тим, що трошки на себе відволік уваги Михайло Анісимов. Змістився в простір, одразу ж кинув. Там, щоправда, закинути не зміг. Один командний фол у політехніка Галичини, 4 вже командні у будівельника. Кожний наступний каратиметься, грати ще в цій чверті 7 хвилин і 40 секунд. Лукасавлович. Звичайно, ця ситуація позитивна для гостей, яким потрібно тиснути, яким зараз треба більш агресивно грати. Зокрема, в нападі, збирати на собі фоли, пробувати штрафні, якщо навіть не вдасться закинути. І з іншого боку, будівельник. Ну, будівельник якраз сьогодні, здається, ну, навіть не здається. Загалом значно більш раціональний, аніж будівельник проти Говерда. Давайте будемо тут розставляти об'єктивні корективи. Хоч це моя, звичайно, суб'єктивна точка зору, але я думаю, ви не будете з нею сперечатися, шановні друзі. Є певний, скажімо так, момент балансу, якщо так трошечки узагальнити. Ось зараз позиційна атака, сенсу бігти немає, втрачати м'яч, як це інколи спостерігалося проти Говерда. Індивідуально, щоправда, не в плані командного вираження. Тут треба, знову ж таки, конкретні прізвища називати. І взагалі будівельник намагається грати все ж таки більш прагматично, аніж у п'ятницю. Але в хорошому сенсі слова прагматично. Прагматично, тобто без непотрібного авантюризму. Ценцадзе, заслін від Михайла Анісімова. Лайонс, швидке введення м'яча. Ось ви подивіться, який розіграш, який рух м'яча. Ось такі ручки передачі, але швидкі, швидкі. Раз, два, три, чотири, після четвертого пасу йде кидок. Швидко розігнали м'яч. Ось так і треба працювати. Будь-якій команді в суперлізі звідси тільки отримає позитив, загальна інтрига у чемпіонаті. Зрозуміло, що там рівень майстерності все ж таки різних баскетболістів в різних клубах різний, і це теж впливатиме, і індивідуальні обставини складаються так, що у когось календар легше, у когось важче, хтось швидше з'яриться, хтось менше. Тренерський фактор, ну, багато в плані рішень речей, які впливають так чи інакше на безпосередньо окремо узятий матч. Але тим не менш. Саша Васильович знову у грі. Ценцадзе трошечки не зрозумів, як він повинен був дістати цей м'яч і де він повинен був перебувати. Григорій правий, трошки так суперник з одного боку відкрив простір 3 секунди, ніби туди можна було зміститися, і туди пас пішов, ну, але занадто все швидко зірно було, як на мене, Ценцадзе просто не встиг би провалитися. Леонід Стефанишин знову ж таки на паркеті як гравець київського будівельника у складі львівської команди. Львівської команди, яка проти будівельника у минулому сезоні грала
тричі. Розуміло, що всі три матчі у регулярному сезоні, оскільки плей-офф львівський клуб не потрапив. Шаленга забив або ж закинув. Так буде правильніше, знову ж таки, для нашої улюбленої гри говорити. Так ось, будівельник спочатку обіграв у себе вдома на початку жовтня 90-71 політехніку, а потім будівельник у другому колі 11 грудня поступився політехніці в 20 очок 65-85. І далі будівельник переграв політехніку, але не без проблем, знову ж таки 89-87, це вже був початок квітня. Ну а загалом за три попередні сезони 9 матчів і 9 поєдинків, це 7 перемог будівельника і 2 успіхи політехніки. Якщо говорити лише мовою цифр. Лука Савлович тим часом свою справу зробив. 52-36 за 5 хвилин і 8 секунд до завершення третьої чверті. Уит. Непростий пас для важкого форварда будівельника, але той його зберіг, ще й відкинути на Шаленгу встиг, теж не вдало. Але і Шаленга зміг обробити м'яч, бо у нього на це час. І ось так все закінчується. Ділення, але і з проблемами, як для свого здоров'я, закидає цей триочковий. Лука Савлович вибачається, і це теж позитив, який треба відзначити. Завжди приємно бачити справжню чоловічу, непоступливу, в хорошому сенсі агресивну боротьбу на паркеті, але при цьому з присмаком джентльменської поведінки. Поштовхатися, не прибрати руки, не прибрати корпусу, зіграти до кінця у контакті, можливо, навіть і на фол піти, або ж свалити, щоб суперник не закинув. Так же свалити, щоб дійсно він не набрав очки, ну але без жорстокості і жорсткості відповідно. Але при цьому всьому і визнавати власні помилки, вибачатися, як це зробив Косавлович перед маленьким будівельника. Будівельник, який пропускає, це 54-38. Політехніка повинна, звичайно, якщо хоче щось скоротити, десь там спробувати камбек оформити, пресингувати зону від політехніки тим часом. Кидок Лео Лайонса хибний, хоча і звільний спроба, але підбирання за ділені, маленький зробляє фол на собі. До речі, про захист. Желько Лукаєч, який ось там на вашому моніторі є, ось тепер ще й в великому, як то кажуть, ракурсі. Він зговорив, що перед цим матчем потрібно першим чином зробити те, що він не міг спостерігати у поєдинку проти БК Київ. Підвищити рівень агресивного захисту. Зіграти максимально щільно і компактно з будівельником. Але поки що інколи цього якраз не вистачає. Зрозуміло, що динаміка в тому числі і ґрунтується на хорошій фізичній формі і відсутності втоми, на хорошій відновлювальній програмі. А в п'ятницю грала політехніка, але ще будівельник грав в п'ятницю, причому пізніше за політехніку трохи, на кілька годин. На три години приблизно так матч закінчився пізніше, десь за 22 годину. Тому що початок був 20:30, як ви пам'ятаєте. І ось цього варіанту компактності не вистачає. Лука Савлович проривався повз Анісімова. Зона була, як варіант оборони, поставлена будівельником. У Михайла Анісімова четвертий фол. До речі, щодо фолів. Костянтина Нікієнка теж 4 фоли. Це два гравці з найбільшою кількістю порушень правил на дві команди у сьогоднішньому матчі. Два номінальні центри. Третього, як то кажуть, номінального центрового немає у будівельника у цій заявці, як ви знаєте. Сидять на 4 фолах. І це ще трохи перетнувши екватор третьої чверті. У політехніка, до речі, з цього плану все значно позитивніше. У неї лише гравці є з трьома фолами. Таких гравців два. Це Дарел Мітчелл і Горан Іконіч. Тобто ще можна особливо не хвилюватися. І ще перебір командних фолів у будівельника в цій 10 хвилинці вже має місце. Дуже важкі, але при цьому важливі, як для Лео Лайонса, очки. Дальня спроба, як залітає цей м'яч. Філігран опускається від Саші Васильєвича. Привіт. З наддальньої відстані досить ефектно. Погодьтеся, не борився з рішенням, одразу його прийняв і реалізував. 58-43. Анісімов.
Його Вукасалович у своє місце не пускав у свою зону, тому спочатку зіграв з периметром Анісімо, знову тримав м'яч назад і з розвороту цього разу теж хибить. Ох, як залітає у повітря і закидає Луніс Тафанишин з легкістю. Дали простір, миттєво увірвався у цю зону Луніс Тафанишин. І з легкістю кладе, додає два очки до активу гостей. 58-45. Рахунок на дану мить на користь будівельника. Ну і як наслідок, Айнар Збагацький, звичайно, повинен брати тайм-аут. Тому що після ривка на старті третьої чверті від будівельника, зараз вже впродовж цієї чверті, своєрідним міні-ривком, міні-камбеком відповідає політехніка Галичина. Тим часом закінчився матч на півдні України. БК Одеса поступилася Кривбас Баскету 69-78 у себе на паркеті. Київ, як ми згадували з вами, БК Київ поступився ось на цьому майданчику Палацу спорту у столиці України БК Говерла 69-81 сьогодні. Ну і матч Хімік-Феро щойно розпочався. До речі, теж на півдні України відбувається, в Южному, якщо бути точним, тому що Хімік є господарем матчу. Хімік поступається Феро 2-8. Ну, ви знаєте, що назріває, він вже наближається, поступово вимальовується. І вже можна навіть не дивитися у календар. Матч саме між поточними лідерами турнірної таблиці. Феро з НТО прийматиме будівельник 19 жовтня. Поєдинок, який поки що, після чотирьох турів, анонсується як матч між не тільки лідерами, а й командами, які ще не проривали. Леонід Стефанишин здалеку з рукою. Ось так трошки спіймав свою хвилю. Не збилася вона і після тайм-ауту закидає тепер іздалеку. 10 очок відстані. Ось тут треба максимально скрупульозно працювати будівельнику, заспокоїтися і робити те, що він робив, зокрема, у першій половині. Досить раціонально, прагматично розігрувати м'яч, робити непоспішні кутки і непоспішні жорсткі передачі. Ось Костянтина Нікенко зараз скидав, але трошки все ж таки невдало. Поспішив. І з іншого боку пробачає Шкурупі Іван. І політехнік повинен теж працювати спокійно, холоднокровно. Не спортивний. Саме ось жест красномовно від представника Феміда, який саме не спортивний фол фіксує тут. Буде два штрафні катки і ще ведення за боковою. Інтрига в повній мірі цього слова вирішила повернутися до Палацу спорту, таке враження. Ну, зараз, звичайно, забігати вперед не буду. 10 балів, відстань між командами. Вукасавлович пробачає, з першого штрафного китка не закидає. Ще є в нього одна очкова спроба в цій ситуації. Ну і плюс введення за боковою. До речі, політехніка Галичина, ось ми про будівельник задали. Наступний матч, який проведе саме проти Феро з НТУ на виїзді. А політехніка Галичина гратиме більш ніж непростий ще й для себе матч, теж виїзний проти БК Донецьк, того ж таки 19 жовтня. І більш того, політехніка, як ви розумієте, за тенденцією календаря, навіть 17-го, за тенденцією календаря Галичина, якщо грає проти Донецька, то є і матч поблизу в один день паузи і проти Зумаша. Якраз він буде першим 17 жовтня, а потім після 17 жовтня буде 19 число, відповідно, матч проти БК Донецьк. Кидок з опором. Я штовхнувся дуги, але не більше. Підбирання за Леонідом Стефанишиним. Втримав м'яч під контролю, його не втратив під опікою від Артура Дроздова, який супроводжував його при виведенні м'яча із половини паркету політехніки на половину паркету будівельника. А Вукасавлович тим часом отримує другий для себе персональний. Четвертий командний для політехніка Галичини. Команда БК політехніка Галичина має 4 голи. Зона з варіацією на тему, зокрема з виходом
Івана Шкурупі на периметр, тут ще й Васильович поблизу допомагає. Але мінімальний, скажімо так, заслін, і Уіт отримує позицію для китка, вирішив кинути, схибив. Будівельник, якщо правда, командними зусиллями залишає м'яч біля чужого щита. Це вже варіація на тему персональної опіки швидше, але й з зонним нахилом в тому числі. А у сумі все стається так, що скидки йде на вільного Горбенка, що правда, Сергій не закидає. Неточний пас, Даррел Мітчелл, м'яч не зміг перевести саме в атаку. До 3 секунди, зокрема, зміститися, що міг би зробити, якби все було вдало зробленим партнером. Анікієнко м'яч зберігає. Будь-що робить, аби тільки в нього його не забрали. Ну, але, щоправда, все одно він переходить у володіння опонента. Залишається Уіт на чужій половині паркету поблизу Васильовича. Поки що особливо не тисне. Лука Савлович. Добре, один одного знають Лука Савлович і Васильович, але вперше грають в одній команді за кар'єру. Вперше має на увазі в цьому сезоні. Зрозуміло, що не в цьому матчі. В цьому сезоні вже встигли пограти саме за львівську команду разом. І знову ось так м'яч переходить до львівської команди. І це за 9-очкової переваги будівельника. Це ще наприкінці третьої чверті сирена. І ледь-ледь не буде своєрідний такий собі ефектний базер. Під завісу третьої десятихвилинка, так 58-49. І це при тому, що у будівельника два центрові з чотирма фолами. Тим цікавіше буде, звичайно, четверта чверть, але там буде вона і більш непростою саме для господарів паркету. Щодо очкових показників, Вуко Савлович єдиний, хто набрав хоча б 10 очок у складі львівської команди на дану мить. І при цьому у Вуко Савловича дабл-дабл. У центрового політехніка Личини 11 очок і 10 підбирань. Ну і ще одна результативна передача. Найближче до нього за очками набраними є Стефанишин. У Леоніда 9 балів, 4 підбирання. І ще 8 очок Іконі, ще згадаю, з 4 підбираннями і 3 результативними передачами. Окунського ми теж не забуваємо на трибунах, ви його побачили. Одного із легендарних баскетболістів України, на жаль, не грає вік. Втім, це не привід про нього забувати, звичайно, всі його матчі, ті, хто бачить, я думаю, з вас пам'ятає. Так само, до речі, як і Олександр Лохманчук тут. Багато людей можна перелічувати, вони всі на трибунах. Ті, хто особливо мешкає в Києві, вони намагаються не пропускати баскетбол. І тим паче проходять, нарешті повернувся наш вид спорту. Саме до Палацу спорту проходять у матчі саме ось на цьому паркеті, куди і простіше діставатися. Ну і де простіше, вибачте, за тавтологію і каламбур насолоджуватися цим баскетболом. В плані емоцій у будівельника, повертаючись до теми найбільших набраних балів, найрезультативніших гравців, Лео Лайонс, 15 очок має з 4 підбираннями і 2 пасами, які досягли свої мети в плані їхньої реалізації. Дальня спроба і залітає вона. Цинцадзе починає четверту чверть дальньою і вдалою для себе спробою, як для команди в тому числі. І Ділейні з 11 очками теж є другим гравцем будівельника, теж перетинає позначку в 10 балів. Є другим гравцем київської команди, який якраз її і долає. Артур Дроздов без оточення від суперника, спокійно залишаючись під своїм щитом, м'яч забирає на підбиранні. Артур Дроздов задіюється. Цинцадзе, зона від політехніки. Анікієнко, незручний пас все ж таки, незручний від Сергія Горбенка, був досить низький і доводилося втрачати ігрову рівновагу Костянтинові. Там нічим не закінчилося в плані результативної атаки для будівельника. І при тому, як сідала ця команда, поверталася додому, ще й порушення правил зафіксовано. Для Цинцадзе це фол номер 2, для нього персональний. Але при цьому всьому перший швидкий фол, як для будівельника в цій чверті. Майже хвилину зіграно, ще 7 секунд і буде якраз 9 хвилин до кінця основного часу у цьому протистоянні. Леонід Стефанишин, який зіграв хороший відтинок у третьому періоді, або ж третій чверті. І його тренер залишає на паркеті. Ось те, про що ми з вами говорили на початку трансляції, коли він виходив вперше. Якщо
так чи інакше. Сезон важкий, він так чи інакше буде тримати час, якщо все буде добре, і цього бажаємо зі здоров'ям. Ну і, власне, якщо і зможе входити органічно в матчі, то, звичайно, цього часу ще буде більше. Михайло Анісімов на паркеті. Знову Айнерс Багацькіс ротує позицію центрового. Знову ж таки, не забуваємо, що Анісімов і Анікієнко із чотирма фолами, тому якоюсь мірою вони повинні грати обережніше. Не можуть дозволяти собі того, щоб можна було робити за відсутності ось такої кількості порушень у своєму пасиві. Мітчел проти нього Дроздов залишається після своєрідного розміну. Вукасавлович через Горбенка, скориставшись перевагою зрості, заробляє два бали як для себе, і для команди. Саме перевага зрості далася ознаки. Навіть таке враження склалося, не помічав перед собою баскетболіста з іншої команди Вукасавлович. А це вже вид. Прокидається врешті-решт. В плані набраних балів у нього було 3 очки, тепер 5. Стефанишин, ширина атака витримується, загублений Шкурупі, Іван стріляє здалеку, але кибить. Дроздов, знову ж таки, на власному досвіді, пішовши під щит першим за Вуко Савлевича, провалившись 3-секундну зону і отримав через цю територіальну перевагу в боротьбі за підбирання, за м'яч після невдалого китка суперника. Лео Лайонс повертається до гри у складі будівельника. Вуко Савлевич сідає відпочити. Замість нього виходить Олег Салтовець. Ротація на позиції центрового у складі Львівської політехніки Галичини. Причому для Салтовця це 6-та хвилина, він вже 5 хвилин 6 секунд провів. Один середній кидок невдалий в нього був. Два підбирання, причому одне з них на чужому щиті. І зараз виходить доповнювати власну і командну статистику. Дроздов відпрацював в динаміці епізоду, спортунув одразу так в своєму, скажімо, стилі. Але заробити бали довелося Михайлові Анісімові. Анісімову, якщо бути точним. Мітчел продовжує, бодай, не відпускати будівельник у ривок черговий. Цинцадзе, Анісімов, Анісімов з 2 кроків. Перевага в зрості виникла, накинув м'яч, не закинув, але є Дроздов. І Артур допомагає, підшліфовує дії партнера. Мітчел, його ривок, і Даррелл не хибить, оскільки він один на самоті залишився під кошиком. Дальня спроба. Цинцадзе. Розігрався тепер він. Позиційна атака. Досить виважена, без поспіху. І знову Мітчел. Ну, нікого це не повинно дивувати, що сам ось цей гравець може взяти на себе ініціативу лідера. Згадуючи, як він грав за Хімік. Так само і зараз. Даррелл Мітчел у важливий момент, коли вже відступати немає куди, коли вже часу на розгойдування немає. І якихось там думок про те, що ще можна буде наздогнати, зачепити опонента потім. Оскільки вже 4-та чверть, наближається її середина. 5 хвилин 46 секунд до закінчення основного часу. І треба наздоганяти саме зараз, якщо нав'язувати боротьбу загалом. Дроздов схибив. Але зберігається м'яч на чужому щиті, Уіт. І вже пресинг, пресинг вмикається. Анісімов, даблтім отримав, Артур Дроздов згори закидає. На себе відтягнув якраз Анісімов двох. І віддамо належне Михайлові з одного боку, тому що він зреагував дуже вдало і вчасно скидкою на Дроздова, який теж входив у 3-секундну. Дроздову віддамо належне те, що він якраз вчасно пішов допомагати партнерові. Ну, те, як він вміє бити ось таким чином, це ми знаємо.
Тайм-аут Жорика Лукаєвича, наставника Львівської політехніки Галичини. Я ж зауважу, що, друзі, що зараз у матчі Хімік Феро з НТУ 24-18. Було 2-8, тепер Хімік попередив 6 очок. Тайм-аут за хвилину і 2 секунди до завершення першої чверті. У цій зустрічі саме не тільки в нашій, маю на увазі, у цій, про яку я зараз говорю, в Южному. І віддам належне Лешичу, тому що в нього вже 11 очок і 6 підбирань. А у складі гостей першим чином Шапелу і Муру. Мура 8 очок, Шапела, як він просить називати своє прізвище з таким наголосом, 6 балів. Нашому поєдинку. 71-60 за 4 хвилини 58 секунд завершення четвертої чверті. Ви бачите, ось якраз табло із результативністю індивідуальною та фолами. Ну і іншою командною статистикою, тим ж таки командними фолами. Також, шановні друзі, зауважу, що за підбираннями, саме командними підбираннями, будівельник попереду 39-28, плюс 11 м'ячів, зібраних на щитах. Це, звичайно, вагома підтримка, вагомий фундамент для того, щоб лідирувати в рахунку. Баскетбол – це якраз той вид спорту, який ґрунтується першим чином на тих же підбираннях. Хто домінує під щитами, хто виграє щит, хто має більше шансів виграти матч, причому значно більше. Звичайно, бувають випадки з протилежними розвитками подій, але тим не менш. Поки що локальний розвиток у грі в Київському палаці спорту такий. 6-17 дальніх у політехніки в ціль. 2-4 у Мітчела, 2-5 у Виконіча. 1-3 у Васильєвича, 1-2 у Стефанишина. А 42% поліпшився вже значно в порівнянні з 25% реалізації в першій половині. Це відсоток реалізації середніх. Мітчел свій цей рейд не реалізує, у 2 балах не матеріалізує. Свисток був трошки раніше, тому, звичайно, блокшот тут зафіксований не буде. Хоча старався Леоніс Стефанишин стримувати атакуючого захисника комбогарда суперника. Причому для Іконіча це 5-й фол. Він стає першим, хто залишає межі паркету достроково. І от Жорико Лукаєвич намагається одразу поспілкуватися з арбітром, але, в принципі, робиться, як на мене, в досить коректній формі. Знаючи, маючи нагоду поспілкуватися, до речі, з Айнерсом Багацькісом і з Жорико Лукаєвичем, знову ж таки, причому не тільки сьогодні, а й загалом, і в минулому сезоні, і ще раніше були, слава Богу, такі нагоди. Тому що, слава Богу, кажу, тому що насправді люди дійсно чемні, коректні, хороші, у спілкуванні відкриті, це не може не імпонувати. Ну і зараз ви бачили, досить емоційному, ну але зважаючи, яка національність у Лукаєвича, не забуваємо, це менталітет. Але при цьому дуже коректно поспілкувався з рефері. І не знаю, чи подався чи ні, але принаймні на цьому це розставлено по своїх місцях після розмови з Сергієм Защуком. 73-60, ще один кидок Мітчела. Одразу ж намагається провалитися Олег Салтовець в 3 секунди, аби боротися за підбирання. Але занадто багато гравців будівельника поблизу нього. І будівельник, як наслідок, цю кількісну перевагу втілює у виграний м'яч. В плані підбирання саме. Пішли у нас такі собі забіги. А-ля Усейн Болт і компанія від щита до щита. Ну, я так не утрую і без іронії це кажу, але трохи, звичайно, жартую, оскільки насправді, ви бачите, без оборони на швидкому ранньому нападі від швидкого переходу, від оборони до нападу іде гра, особливо львів'ян, які хочуть відігратися. Стефанишин Майкл Лі з асіста від Леоніда Стефанишина. 73-64. Політехніка намагається повернутися. І будівельник. Подивимося, як спробує стримати суперника. Ну що ж, черговий шматок, і причому в черговій його варіації гімну Євро-2012 футбольного із танком групи підтримки Red Foxes, або ж команди черлідерів. Все ж таки так називається Red Foxes цей колектив. Я ж поки що на цьому фоні і в цій атмосфері зауважу, що за кількістю результативних передач будівельник випереджає Галичину лише на навіть поступається тепер же після початку і екватору четвертої чверті політехніці в одну результативну передачу 11 на 12.
за підбираннями 41-30. І я б ще звернув увагу на такий момент в підбиранні, шановні друзі. Навіть не загальна їхня кількість показова. 9 м'ячів на чужому щиті зібрала Галищина. У будівельника 16 підбирань на чужому щиті. 16 шансів додати м'яч з другого шансу. Щодо киткових моментів, у будівельника хороший відсоток реалізації середніх, 55%, 26 із 47 спроб в ціль. Тут Артур Дроздов, 2 з 4, 4 з 5, перепрошую, у нього реалізація. І той таке Енікієнко, 4 з 5, заслуговують на окрему відзнаку за ефективність у цих середніх спробах. В дальніх будівельник 5 із 22 реалізовані китки має, це 23%. А 2 з 4 в ціль, зокрема у Цинцадзе. Один із двох у Ділейні. 6 із 6 штрафні, 100% реалізація тих нагод, які траплялися з лінії саме штрафних катків. Але ще не забуваємо про втрати. 12 у політехніки, 11 у будівельника. Все ж таки багатенько, ну, в принципі. Ще ж матч просто не закінчився. Ви бачили, що після тайм-ауту будівельника з'явився, зокрема, Шаланга. Залишається у політехніки тим часом Стефанишин, Вукасавлович, Васильєвич, Мітчел, Алі, який цей відрив намагається оформлювати перед цим і зараз спробують продовжити його. Будівельника це, крім усіх інших, Ділейні, який зараз порушує правила, це Уіт, це Дроздов, це Михайло Анісімов. І це... Кого ще назвав? Шалангу? Ну, Шалангу я називав трошки раніше. В принципі, ось ця п'ятірка працює у київської команди. Васильович. Сам кидало ні Стефанишин, тому що залишився відкритим. А якраз задіювати, наприклад, Вукасавловича змоги в нього не було. Вукасавловича достатньо жорстко виштовхує із 3 секунди зони Анісімову, але ось зараз він нічого не встиг зробити, тому що за спиною перебував суперник, причому суперник якийсь з кроку відкрився, отримав м'яч, Обабіч, м'яч пролетів від Михайла, Михайло вже намагався дотягнутися, але пізно вімкнувся в епізод, і як наслідок Вукасавлович з розвороту опинився віч-навіч з кошиком. Все дуже просто, 73-68, Анісімов на трьох вийшов, зобов'язаний отримувати підтримку партнерів, що й зробив, скинувши на Дроздова, а той залучив Шаленгу і Даню схибав. Щоправда, Леонід Стефанишин закидає. Як зіграв зараз в третій чверті і продовжує це у четвертій Леонід Стефанишин. На якійсь такій хвилі піднесення насправді діє легкий форвард за номіналом, хоча може зіграти атакуючим захисником, наприклад, як і в минулому сезоні будівельнику він варіював в цих двох амплуа виступаючи. Функціонально в тих чи інших п'ятірках виштовхує Шаленгу, міг би бути N1, але лише два штрафні. Не влучає до кошика, але лише три очки відстань, це за хвилину і 22 секунди. Георгій Цинцадзе знову у грі. Сідає Уит. Расумчук, Горбенко на лаві запасних, як бачите. Ну, вся лава запасних ось на дальньому плані у політехніки Галичини. До речі, у політехніки Галичини, зауважу, Желько Лукаєч не використовував Альфьорова, Доленка і Іванова з тих, хто заявлений на гру. Ну, а найбільше сьогодні поки що грає Вукасавлович. 29-та хвилина вже його закінчується на паркеті. Хоча, перепрошую, 35-та хвилина пішла у Мітчела. Ось у кого найбільше часу ігрового. Мітчел скидає на Вукасавловича. Вукасавлович! Як би було ефектно, якби він стримався на ногах. В агресивній манері хотів проштовхати Анісімова і в ногах. Мобільно, як для центрового, достатньо мобільно. Провалитися в 3 секунди і забити. Ну, але Анісімову дають 5-й. І він сідає, все. Він, як і Іконіч, вже не допоможе команді. Іконіч не зіграє у складі політехніки, будівельник не розраховує тепер на Анісімова. Поки що будівельник без номінального центрового залишається. Анікієнко на лаві запасних. Будівельник, до слова, рішенням Багацькіса використав всіх, крім Кривцова та Буренка, з тих, хто вже заявлений був на цей матч.
найбільше часу на паркеті. Поки що проводить Ділейні. 26-та хвилина закінчується. І Увіта теж вона добігає завершення. Перепрошу, знову ж таки. Лідер все ж таки Дроздов. Артур Дроздов 28-му хвилину почав щойно. А Уіт, відповідно, Ділені його наздоганяє. Ну, Ділені трошки відпочиває зараз. Хоча змушений був повернутися швидко до гри. Ось ви бачите, він на паркеті, щойно поступившись місцем Цинцадзе, вийшов після того, як був дискваліфікований за 5, за перебір порушень правил, за 5 фолів Михайло Анісімов. Дальня спроба, але вимушена через завершення часу. І у нас грати ще 30,9 секунди, 75-71. Рахунок на користь будівельника. Тайм-аут номер 2 для Желько Лукаєвича після великої перерви. Стільки ж тепер тайм-аутів взято політехнікою Галичиною, як і будівельником саме в цьому відтинку зустрічі. Давайте згадуємо радянські часи, але як це зараз останнім часом робиться, різні шедеври, не тільки кінематографу, але й музичні. Ну, як на мене, музичні якраз з більшою ефективністю намагаються оброблювати в різних інтерпретаціях. Фільми якраз тут, як на мене, програють. Такі собі варіації на тему шедеврів і легендарних стрічок минулого. А ось музика достатньо симпатично виходить в обробленні різноманітних діджеїв. 75-71 плюс 4. Ще раз згадаємо, 75-71, перепрошую, мовився. 4 очки. Ось де я хотів сказати цю цифру. Відстань між будівельником та політехнікою Лещиною за 30,9 секунди до завершення основного часу матчу. Все буде найцікавіше зіграно саме ось тут. Можемо це прогнозувати на всі 100%. П'ятірки, Цинцадзе, Ділейні, Лайонс. Шаленга Дроздов. Без номінального центра грає будівельник. Мітчел стріляє, влучає Мітчел. Васильович, Чулі, Стефанишин доповнюють п'ятірку і політехніка Галичини. І Вукосавлович на паркеті. Ось політехніка із номінальним центром. Два очки відстань. 24 секунди грати в цій чверті. А здавалося б, так, ще скажу, після великої перерви поверталися гравці, і особливо Желько Лукаєвич, дуже такі засмучені, зрозуміло, що після великого відриву суперника, після програної половини. Але ви бачите, як повернулася політехніка. Якоюсь мірою, все ж таки, якби баскетбол – це дві сторони однієї медалі, як, в принципі, будь-яка річ в цьому житті найчастіше. Якби не дав суперник, якби будівельник дотиснув, зіграв максимально агресивно, то цього теж могло б і не бути. Мітчел! Через руки Мітчел не закидає підбирання за Лео Лайонсом! І фол від Леоніда Стефанишина. 13,8 секунди. Лео Лайонс. Перший влучний. Це 77 очко будівельника. Ну, достатньо багато пропускає будівельник, 73. І політехніка багато, 77. Так, більш-менш, щоб себе почувати добре в плані розмови про захист, команда повинна пропускати, ну, хоча б не більше 70. В ліпшому випадку, там, до 60, там, 5, до 60, це взагалі супер. Тайм-аут останній у Желько Лукаєвича. Атака політехніки далі. Але її буде замало, тому що 5 очок розриву. Однієї атаки мало. І щоб врятуватися, треба дійсно ретельно все прорахувати. Різноманітні можуть бути варіації. Не будемо передбачати. 5 очок різниця, 13,8 секунди. Це прірва часу для баскетболу. Thank you.
Я лише зауважу, шановні друзі, що у нас за 4 хвилини і 37 секунд до завершення другої чверті у матчі Хімік Ферезенту 45-28 попереду господарі. А у поєдинку, за яким ми з вами спостерігаємо, будівельник БК Галичина найрезультативнішим є Вука Савлович, 20 очок, 12 підбирань, дабл-дабл. Та Мітчел, 16 балів, 4 підбирання, 2 результативні передачі. Леоніс Тафанишин, 11 балів, 6 підбирань, 2 очки від політехніки. Від будівельника, 17 балів, 7 підбирань, 2 передачі. Лео Лайонс, 13 очок, 3 підбирання, 2 передачі. Ділейні, 11 балів, 2 підбирання, 3 асісти. Сенсація! Повертаємося, камбек робимо віртуальний. Плані нашої уваги на паркет Палацу спорту. Мітчел. Проривається Мітчел, закидає Мітчел. Мінус 3. Для політехніки швидкий відрив може бути. Швидкий перехід. Артур Дроздол згори б'є. Дуже важливі два. Ось такий ранній напад. Миттєвий перехід через довгий пас від своєї до чужої лицевої. І дозволяє виграти матч будівельнику. Непростий матч. З камбеками, зі спадами, піднесеннями. Звідси і нестабільний, але виграти з рахунком 80-75. Шалена завершальна феєрія. Лише зауважу, що будівельник продовжує свою непереможну ходу у нинішньому сезоні Суперліги. Це п'ятий поспіль із 5 можливих виграних матчів цієї команди у чемпіонаті Суперліги. Тобто, так чи інакше, поїде як мінімум одним із лідерів на матч проти Ферезенту будівельник. Якщо ж Ферез сьогодні виграє, то це буде два клуби і 100% реалізація своїх шансів по 5 перемог. Але ще дограти треба проти Хіміка Ферезенту. Сьогодні для вас працював коментатор Вадим Ласенко. Шановні друзі, дякую вам за вашу увагу. Нагадаю, що у політехніки 3 успіхи і 2 програні матчі. Ще раз дякую за увагу, здоров'я вам, усього найкращого. Грайте у баскетбол, в різні інші види спорту. І перемог вам як на цих спортивних майданчиках, так і в повсякденному житті. Зустрінемось!